Завершився у Миколаєві 10-й відкритий театральний фестиваль «Хомо-Люденс». Ми пильно стежили за його перебігом і щодня до нашої студії приходили гості, члени журі, учасники фестивалю. І сьогодні ми змушені вже закрити ось цей наш огляд фестивальний, тому що вчора, власне, закрився і фестиваль. Як все відбувалося, хто опинився у фаворитах цього фестивалю, про це від наших членів журі. І я вам представляю наших гостей. Це Інга Долганова, головний редактор журналу «Артерія» з міста Харків і член основної художньої ради фестивалю. А також відомий вам Павло Москальов, голова альтернативної художньої ради, журналіст і ще багато чому корисна для нашої громади миколаївської людина. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Отже, фестиваль завершено. Це сумна подія, правда? Трошки сумно. Ну, справа в тому, що керівник художнього фестивалю вже сказав, що сьогодні ми завершуємо фестиваль, а від завтра ми починаємо працювати на новий. Тому це такий безперервний процес перепетового мобілі. Тому сумно в тому плані, що ну, на певний час ми якось роз'їдемось по своїх містах, але сподіваюся, що за рік знову зустрінемося. Це радує. Так, справді. А які відчуття, що відчуваєте по завершенню цього фестивалю, ось крім того жалю, що, власне, подія завершилася? Приємно, що фестиваль відбувся, попри складнощі нашого сучасного часу, що оргкомітет фестивалю «Хомо-Люденс 2016» приділив дуже велику увагу творчості видатної людини, велетня українського Івана Яковича Франко. Власне, весь фестиваль було присвячено тематиці 160-річчю з дня народження Івана Яковича Франко. І це, мабуть, є відзнакою фестивалю «Хомо-Люденс 2016», тому що дуже багато молоді було залучено. І ще родзинкою цього фестивалю стало те, що співпрацювали спільно з театром, спільно співпрацювали Національний університет імені Петра Могили і бібліотека. Вони всі разом робили цей проєкт, долучалися і молоді люди, і працівники бібліотеки, і викладачі університету. І ось це вийшов такий великий, цікавий проєкт. Це головне. Так, справді. І, звичайно, на тиждень, на декілька днів Миколаїв став таким осередком спадщини Івана Франка. Івана Яковича. Це класичні твори, багато з яких внесено в шкільну програму, тобто ми зі школи і знаємо його, і не знаємо. Що ви відкрили для себе? Можна поговорити про це? Що відкрили для себе у цій особистості, у цій постаті? По-перше, завдяки театру з Коломиї ми побачили таку річ, яка дуже рідко потрапляє на сцену. От я не пам'ятаю навіть, щоб я бачила ще якийсь такий театральну таку постановку «Боа констриктор». Тобто це рідкісна така річ. І, як мені здалося, ну, принаймні, основне журі ну, значну кількість нагород віддала саме цьому спектаклю. І дійсно для мене це було відкриття і театру, і цього твору Івана Франка. Теж це те, що Павло от сказав якраз, це унікальність цього фестивалю взагалі була от цього разу, цього року, вперше так опробувано. Така дуже широка освітня програма, що теж, мені здається, дуже важливим є таким от, така просвітницька саме місія цього фестивалю. І буквально от вчора під час прямого ефіру, який там підбивав підсумки фестивалю, виникли нові ідеї, тобто нові якісь от вже такі дискусійні клуби, можливо, там будуть. Нові форми. Да, форми на наступного року, ну, хочеться дуже вже так. Вже визначили тему наступного року? Є, скажімо так, творчий пошук, він триває наразі. Є пропозиції, знову-таки, від університету національного імені Петра Могили, на що звернути увагу. Микола Антонович поділився такими
ну, не зовсім планами, а ідеями організувати одночасно із проведенням театрального фестивалю «Homoludens 2017» організувати науково-практичні конференції. Про що буде йти мова, ми скажемо трохи пізніше, коли вже визначиться оргкомітет. Це буде дуже цікаво, наскільки я розумію. Художня рада альтернативна «Homoludens 2016» знову-таки звернула увагу на освітню сторону, на освітній бік цього фестивалю. Було відзначено спеціальними дипломами дві роботи нашого Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру, спеціальним дипломом за громадську позицію та вдало обрану літературно-сценічну форму для втілення просвітницької місії фестивалю. Наше журі відзначило колектив постановників та учасників виставки Іван Франко, митець і громадський діяч, за сценарієм Марини Васильєвої. Режисери наші відомі миколаївські Василь Цимбал і Віталій Манжелі. І ще одна робота, яка була відзначена, спеціальний диплом за творчі пошуки, вдале долучення до святкування 160-річчя від дня народження Івана Франка. Відзначено колектив постановників та учасників вистави «Незгоєні рани кохання», режисер Руслан Коваль. До речі, щодо останньої роботи хочу сказати, що не завжди молоді люди дізнаються про особисте життя, тому що воно оповите ось такими таємницями, легендами, і особливо, коли йдеться про відомі постаті. А в цій роботі Руслан Коваль намагався доступно розказати молодому поколінню про те, чим жив Іван Франко, крім літератури, тому що в його творчості дуже багато приділено уваги саме жінці. І чому саме було розкрито в цій роботі? Мені залишається додати, що основне журі також відзначило Миколаївський театр за ці от роботи, за шанобливе ставлення до творчої спадщини Івана Франка і гідне вшанування ювілею великого письменника. Тобто так формулювалася оце назва цього спеціального диплому. За словами самих артистів і режисерів, дуже прихильно сприймала всі вистави миколаївська публіка. Хороший був глядач. Я думаю, ви не заперечите, можливо. Так, інтелігентний, хороший, мудрий і такий сприятливий. Але що ж ми бачимо ось відео, да, із вистав на наших екранах, фотографії. Хотілося б від професійного журі почути, ви почали вже говорити про досягнення, хто ж став фаворитом фестивалю, і, звичайно, хотілося б дізнатися, хто отримав приз глядацьких симпатій. Ну, у нас в нашому журі не було такої номінації. А що стосується в цілому, мабуть, фаворитом основного журі став це театр з Коломиї з виставою «Боа Констриктор». Вона дуже багато отримала нагород за сценографію, за музичне вирішення. І, власне, саме ця вистава отримала гран-прі фестивалю. В свою чергу альтернативна художня рада фестивалю «Homoludens 2016» звернула увагу на роботу іншого проєкту. Це зараз Київський молодіжний «І заплачуть бомжі» за п'єсою Максима Горького «На дні», незалежний театральний проєкт «Театральна біржа місто Київ». Вони отримали у нас номінації за краще пластичне рішення і вдалу постановку батальних сцен балетмайстер Дар'я Крахмаленко і постановник сценічного бою Олександр Павлін. Знову таки відзначено роботу за кращу жіночу роль другого плану артистку цього ж театру Анастасія Сегеда за роль Насті у виставі «Заплачуть бомжи». Знову таки ми збігаємося. Звернули увагу на режисера, тобто краща режисерська робота, відзначено Льва Сомова за виставу, народного артиста України за виставою «Заплачуть бомжи». І визнано кращою виставою фестивалю «І заплачуть бомжи» за п'єсою Максима Горького «На дні», незалежного театрального проєкту «Театральна біржа місто Київ». Власне, всі роботи були сильні. Приймати рішення було дуже важко. Вчора, коли ми готувалися до оголошення, у нас ще тривали дебати. Я так розумію, що і у наших колег основної художньої ради було так само, тому що всі колективи, які приїхали цього року, продемонстрували дуже високий рівень
робіт. Я знаю, що приходять, коли члени журі, вони говорять, ну вчора була вистава, ну все, ну крута, ну найвища планка. В перший день голова журі Неволов говорить, ну кияни поставили таку високу планку, що ну треба молодим театрам до неї, ну на неї рівнятися. Вони також талановиті, але треба рівнятися. Тоді наступна Коломия, ну все, ну такий рівень, ну така вистава. Тоді ось і заплачуть бомжи. Також щось неймовірне відкрили по-новому, і дуже сучасно, і дуже актуально, і неймовірно просто. То я розумію, як складно було журі. Складно, звичайно, але це дуже приємна така складність, тому що коли дійсно бачиш явище, да, не прохідні якісь вистави, які ну, так от, бувають на всіх фестивалях, тобто не може бути абсолютно от, ідентичний такий от, дуже високий рівень. Завжди щось вище, щось нижче. Тут дійсно рівень фестивалю був ну, приблизно, ну, от, вистави одна за одною вишикувалися і дуже важко було якось. Хоча дійсно от, ви згадали киян і Галина Яблонська отримала за кращу жіночу роль. Був ще такий цікавий театр з Закарпаття, Закарпатський театр, там актриса цього театру Вероніка Тищук теж отримала за кращу жіночу роль. Потім чоловічі ролі у нас теж так розійшлися, за кращу роботу теж основне журі «І заплачуть бомжі» виставу відзначила, і Лев Сомов отримав за кращу чоловічу роль, як і представник от Дніпропетровського театру академічного Віктор Гунько, то він теж отримав за кращу чоловічу роль, хоча це була дуже специфічна роль, роль баби Прісі, от така от дуже своєрідна робота, цікава була. Ми визначили іншу роботу, краща чоловіча роль. Переможцем у нас визнано Тараса Шевченка за роль Герострата у виставі «За батьків Герострата» Григорія Горіна молодіжного театру «Вірі» місто Дніпро. А краща чоловіча роль другого плану теж поїде до цього колективу, до міста Дніпро. Відзначений артист Володимир Косонок за роль Тісаферна у виставі «За батьків Герострата» ну, таке, Горіна молодіжного театру «Вірі» місто Дніпро. Основне журі також відзначила цю роль за кращу, ну, другого плану. І за роль Сатіна Арсена Калукоглу, це теж вистава «І заплачуть бомжи». Знаєте, ще одна така була родзинка цього року. Приємно, що дорослі творчі колективи вже запрошують на сцену маленьких, юних артистів. І цього року було дві таких роботи, на яких зупинились і наші колеги з основної художньої ради, і ми не могли не відзначити роботу молодих артистів. Диплом «Надія» фестивалю отримала Христина Мочані за виконання ролі маленької Едіт у виставі «Едіт Піаф» Закарпатського обласного театру драми і комедії, і Анатолій Кравчук за виконання ролі Гершко у виставі «Боа Констриктори» за Іваном Франком Коломийського академічного обласного українського драматичного театру імені Озаркевича. Може, і миколаївці наступного року також будуть долучати малечу. Павло у нас залишається, ми ще з ним будемо часто бачитися і спілкуватися. У нас одна хвилинка, я б хотіла запитати у вас, пані Інго, що ви повезете з собою до Харкова, які враження про Миколаїв, про що ви потім напишете на сторінках своєї артерії? Звичайно, гарний настрій, бо коли фестиваль хорошого рівня, це завжди це заряджає. І коли є якісь такі неординарні вистави, які змушують тебе думати, якось рефлексувати, це надзвичайно важливо. І про це будемо писати вас. Я хочу сказати, що всі учасники оргкомітет і всі, хто приїздив цього року на фестиваль Homo Ludens, вони один одному не кажуть до побачення, вони кажуть до зустрічі і до зустрічі наступного року на фестивалі Homo Ludens 2017. Ну що ж, тоді до зустрічі в ефірі, так, за рік. Дякую вам і приємного продовження дня, легкого понеділка і нових яскравих вражень.